300 топ-менеджерів українських і зарубіжних компаній, серед яких великі виробники, ключові фахівці роздрібних мереж. Їх не так просто зібрати разом. Але це вдалося зробити організаторам 10-ї міжнародної конференції «Foodmeister and Private Label 2019» B2B-медіагрупі Trade Master Group. Потужний інтенсив інформації понад 20 українських та зарубіжних спікерів дали одночасно в трьох залах. Аналітика та нові тенденції ринку харчування, кейси для успішних продажів – одним словом все, чого сьогодні хоче споживач. Это хорошее место, где мы можем услышать своих заказчиков, услышать рынок, чем он живет, какими проблемами. На таких конференциях тоже проверяем, какие наши продукты могут быть востребованы, потому что ГФК очень большая компания, и у нас есть что предложить из международного опыта. Но как бы рынок имеет какие-то свои ограничения, и такие конференции позволяют нам как бы лучше ориентироваться. В рамках бізнес-події учасники вкотре змогли не просто отримати важливі кейси, приміром, як стати провідною компанією на ринку, але й відвідати практичні майстер-класи для керівників відділів закупівель та категорійних менеджерів «Кетменмайстер 2019». Нужно постоянно быть в курсе. И вот эта фраза, там, держать руку на пульсе, она сейчас, мне кажется, актуальна как никогда. И, конечно, достаточно большое количество докладов из разных сфер и с разными акцентами позволяет участнику, в общем-то, получить такой свежий срез происходящего в стране в области ритейл-производителя и технологии категорийного менеджмента. Ювілейний захід не минувся без святкової церемонії нагородження. В рамках щорічних премій «Made in Ukraine 2019» та «Retail in Ukraine 2019» відзначили кращих постачальників і ритейлерів. На протязі трьох місяців проводили анкетування як сітей, так і производителей. Производителі, які поставляють сіті, оцінювали сіті по нескольким параметрам. Точно так же і сіті оцінювали производителей по нескольким параметрам. Ми підводили ітоги, і лучші сіті, лучші производителі оцінювались сіті по 5 номінаціям, производителі оцінювались по 29 номінаціям. За столами для перемовин представники торгових мереж та постачальники не тільки налагоджували зв'язки і домовлялись про співпрацю, але й ділились позитивним досвідом. За словами організаторів, статистика підписаних домовленостей між компаніями не ведеться, але той факт, що конференція з кожним роком набирає обертів, говорить про її високу ефективність.